Ніхто не може сказати, що Ісус є Господь, як тільки під впливом Духа Святого. У ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Преосвященні владики, всечесні преподобні отці, дорогі в Христі, брати і сестри. Слава Ісусу Христу! Сьогодні, у цю четверту неділю Великого Посту, Боже Слово глибоко пронизує дійсність людства, зокрема наших часів. Те Святе Євангеліє, яке ми сьогодні чуємо, говорить про силу і безсилля. Говорить про невірство і справжню віру. А теж сьогодні нам об'являє вияв величезної сили Божої, яка проявляється, можливо, в момент найбільшої людської слабкості. І та сила виявляється у людині через віру. Віру в Бога. Віру, яка може зробити неможливе можливим. Описуючи цю дійсність, сьогодні Марко нам говорить про один дуже цікавий момент земної місії Ісуса Христа. Христос сходить згори після переображення і бачить своїх учнів, яких довкола обступили законовчителі, книжники, і сперечаються з ними. Учні не можуть до кінця побороти своїх опонентів в такому богословському, якомусь релігійному протистоянні. Але потім ця дискусія з законовчителями переростає в ще одну баталію. Батько приводить до Ісуса свого біснуватого сина. І каже: «Учителю, рятуй! Я його приводив до твоїх учнів, але вони нічого не могли зробити. Змилуйся над моїм сином». Цікаво, що ця духовна поразка, яку десь пережили учні, веде до якоїсь нової дійсності. Цей батько каже до Христа: «Якщо можеш, поможи». Цікаво, що є спільним між усіма тими персонажами, які ми чуємо у сьогоднішній події, між книжниками, які дискутують, учнями, які виявляють своє безсилля, як у своєму знанні, так і у здатності побороти, вигнати злого духа. Що є спільного між ним і тим батьком, який просить? А навіть більше, що є спільного між ними усіма і тим біснуватим юнаком, якого злий дух кидає у крайнощі, то в вогонь, то в воду? У чому вони є єдинодушні? Христос їх усіх описує одним єдиним словом: «Ороде невірний». Усі вони не розуміють, ким є Христос. Хтось думає, що Він є один із багатьох учителів, які тоді мандрували Ізраїлем. Так, мабуть, думає цей батько. Його учні до кінця, можливо, не усвідомлювали, ким насправді є Христос Господь. Очевидно, що книжники і фарисеї не розуміли, ким є Христос, вважаючи Його ось таким собі вільнодумцем свого часу. Рід невірний. Але саме батько стає наче речником того невірного роду.
і каже до Христа: «Якщо можеш, поможи». І Христос починає з ним говорити про силу, про можливість. Каже: «Якщо можеш, немає нічого неможливого тому, хто вірує». І тоді батько починає торкати, можливо, серцевину цієї всієї дійсності і каже: «Вірую, поможи моєму невірству». І тоді Христос своїм словом звільняє того біснуватого юнака, бере його за руку, начебто піднімає його із стану омертвіння, бо всі дивилися і казали: «Він помер». Міняє духа в тому синові, наповняє його Духом Святим, звільняє його від злого силою святого і віддає назад його батькові. Цікаво, що тут ми чуємо фразу, яка, можливо, багатьох нас може здивувати. «Вірую, поможи моєму невірству». Начебто в одній людині співіснує віра і невірство. А остаточно, що таке віра? Що означає вірити? Що та віра робить з людиною? І у сьогоднішньому Євангелії ми маємо на це відповідь. Віра робить людину єдинодушною із самим Христом. Христос є повний Духа Святого. І той, хто вірує, хто звертається в повному довір'ї до Христа, він уділяє своєї власної сили. Наповняє ту людину своєю власною силою і святістю, своїм духом. І лише тоді віруюча людина може зрозуміти, збагнути, пізнати, ким є насправді Христос Господь. Тому що Господь означає Яхве, Бог Ізраїля. Тому то каже нам апостол Павло: ніхто не може назвати Христа Господом, як тільки під впливом Духа Святого. Святий Августин каже: знає Бога не той, хто його вивчає, а той, хто його любить. Та внутрішня Божа сила, яка пов'язує Духом Святим кожного віруючого з Богом, з Христом, дає можливість до кінця розуміти, пізнати, збагнути нашого Господа, Спасителя, нашого Учителя. Дорогі в Христі, брати і сестри, цікаво, що всі ті слова, які ми чуємо сьогодні, які описують тих персонажів, вони описують види стосунків між ними. Книжники вивчають Бога по книжках. Учні намагалися бути із своїм учителем, але впізнають його лише тоді, коли він явиться їм воскреслим. Тому сьогодні об'являє Христос їм про те, що він буде виданий у руки грішників, його вб'ють. На третій день він воскресне. Батько у своїй повній відданості, в довір'ї до цього Христа зростає в тому стосунку з ним, який ми називаємо вірою. Тому вірити означає найперше довіритися. Довіритися тому, хто мені об'являється. Довіритися його силі, його слову, його святості. Довіритися і бути йому вірним. У тому стосунку довір'я до Бога кожен з нас повинен зростати кожного дня. Тому час Великого посту
це є час зростання у вірі. Молитвою і постом, каже Христос, можна вигнати цього злого духа. Молитва і піст є ніщо інше, як зусилля людини, яка вона робить в довір'ї до Бога. Молитва дає можливість нам Бога пізнавати, а піст дає можливість нам бути йому вірними і зростати у вірі. Час Великого Посту – це є нагода кожному з нас особисто пережити, пізнати оці слова. Немає нічого неможливого тому, хто вірує. Мабуть, нічого не є так болючим для людини, як пережити момент власного безсилля. Під час війни, коли ми з вами бачимо, наче в обличчя, усю огидність злого духа, який несе руйнування, смерть, того духа, який часто нас кидає у крайнощі. Скільки раз під час цієї війни ми пережили якусь ейфорію, надію, що ось-ось-ось уже швидко все скінчиться, а потім знову переживаємо момент якогось розчарування, упадку на силах. В той момент, коли ми відчуваємо власне безсилля перед проявом злого, спитаємо себе, перевіримо, наскільки я довіряю Богові. Можливо, сьогодні, у цей момент, в цю неділю, цей момент нашої боротьби, цей історичний момент цієї війни, яку ми переживаємо як протистояння із злим духом, який забирає у нас життя. Спитаємо себе, наскільки ми з вами довіряємо Богові. Бо, можливо, сьогодні ми прийшли до цього храму з молитвою: «Ісусе, якщо можеш, порятуй нас». Можливо, навіть не усвідомлюючи, до кого ми звертаємося. Ми стоїмо сьогодні перед обличчям Всемогутнього у тому храмі. А Він мене і вас питає: «Віруєш, що я можу це зробити?» Тому сьогодні Христова Церква закликає кожного з нас відповісти Христові цими таємничими, дивними словами: «Вірую, Господи, поможи моєму невірству». Зростаємо в довір'ї до Бога кожного дня. Даймо можливість Йому через наше з Ним єдинодушність пережити оцю повноту сили, яку Він хоче нам сьогодні передати віруючим людям України, своєму віруючому Божому народові. І Він нам сьогодні пригадує цього духа, який сьогодні атакує Україну, можна вигнати не тільки військовою потугою чи іншими людськими засобами. Цього духа можна вигнати лише молитвою і постом. Господи, прийди сьогодні до нас. Наповни нас Твоїм духом. Підійми з нас. Дай нам Твою силу. Вияви Твою силу через, можливо, наше безсилля. А найбільше – зрости нас у вірі, в повному довір'ї до Тебе. Бо нічого немає неможливого тому, хто вірує. Амінь. Слава Ісусу Христу!